У нас почти відсотки 80 за європейські кошти у нас. Ну, 2006 року ми почти кожен рік щось робимо, щось даємо, щось стараємося робити, співпрацювати наш з європейцями. В першу чергу нам звели захисну дамбу шкільна і на село підняли на 1,20 м у нас після паводка в 2006 році. Після того провановські кошти ми зробили будинок культури, зробили садик наш провановські кошти. Майданчик для сортування твердих побутових відходів. Це було в лісі, взагалі в нас завал був. Ну, так що зробили ми такий ремонт. Це проєкт був по енергозбереженню, заміна вікон і дверей і також фасад. Нас це так заохотив цей проєкт, що хочеться якось кожен рік, щоб вигравати ці тендера. І в цьому році щось хочемо запланувати, хочемо там біля алеї Небесної, там хочемо парки зробити, хочемо озеро, може фонтани зробимо, стадіон облаштуємо.